Доброго дня. Ми продовжуємо діалог з паном Володимиром Стиран з приводу кібербезпеки, так, ну, з приводу безпеки людини в мережі, скажімо так. Враховуючи, що зараз, ось як вже говорив наприкінці минулого шматка ефіру, скажімо так, що йде певна серйозна інтернетизація світу, і в тому числі люди все більше, в тому числі і в соцмережі потрапляють. Соцмережі стають не просто інструментом виключно такого спілкування, там, переписки, а все більше інформації звідти отримується, і все більше інформації туди потрапляє. І не тільки. Пошукові системи, в тому числі, різні сервіси, інтернет-магазини. Людина просто цікавиться, навіть заглядає кудись, і все складається, все. Вона таким чином дає інформацію. Угу. Головні загрози, які з цим пов'язані. Чим це може загрожувати людині, така кількість інформації? І хто цим користується? В першу чергу, якщо ми говорили про комерційну сторону, а якщо говорити недоброчесно, скажімо так, використання цієї інформації? Ну, в основному два агенти загроз використовують цю інформацію. Це кіберкримінал і те, що ми називаємо state-sponsored агент загроз, тобто спецслужби держави або інспіровані хакерські групи, які таким чином діють, збирають інформацію для подальшого використання або для кібероперації, або для офлайн якихось операцій. Дивіться, тут дві речі, так? Ось ці персональні дані, на яких у більшості людей світ зійшовся, це не головне тут. А ваші дані нікому особливо не потрібні, тому що вони вас характеризують досить поверхнево. Ваша поведінка, ось це цікаво, для того, щоб просунути вам якусь думку, скажімо так, в першу чергу, от, наприклад, відбувається якась хакерська атака, так? Кримінал поширює під якимось інфоприводом, типу якоїсь гучної смерті, самогубства, або якоїсь стихійного лиха, чи падіння літака, чи ще чогось. Починає просувати фішинг певний, так, масовий фішинг, спам в соцмережах. І ви ризикуєте тим, що станете, по суті, жертвою зловмисного програмного забезпечення таким чином, натиснувши на посилання, відкривши сторінку і заразивши таким чином ваш браузер і ваш комп'ютер. Другий варіант – це не скористатися вашими грошима через це, а якимось чином повпливати на ваші дії. Ну, уявіть собі, там десь у якійсь підпольній російській фермі ботів, так, де просуваються щоденно мільйони повідомлень в соцмережі, в основному орієнтовані на західні країни, для того, щоб зробити ефективно. Що треба про вас знати? Так? Для того, щоб зробити це ефективно, необхідно створити певний профіль, типовий адресата цієї думки, так, щоб зробити ефективну інформаційну операцію по просуванню певної позиції в інтернеті, треба знати, хто її підхопить і понесе далі, закласти певну вірусність. Тому робляться аналізи, з вас знімаються проби, дивляться, як ви реагуєте на певні інформаційні чанки, на ці куски інформації в соцмережах, до якої категорії користувачів ви себе відносите. Верніше, не думаєте про це, але відноситесь до неї все одно. Зараз користувачів Фейсбука в Україні можна там умовно поділити на людей, які більш-менш аполітичні, людей, які підтримують вектор і концептуально взагалі підтримують діючу владу, і людей, які там і кардинально не підтримують. Там є зрадофіли, є парахаботи, і є люди, які там від часу притримуються тої чи іншої позиції. Так ось, для того, щоб правильно зарядити інформаційну кампанію, треба орієнтуватися на певну поведінку. Ви це лайкаєте, ви це шарите, тому ми це підготуємо таким чином, для того, щоб це просувалося скоріше. Серед людей, які потім це будуть просувати ще далі, ще швидше. Тому що швидкість поширення тут, вона експоненціальна, так? Тобто кожен проєктує цю думку в подальшому на всю свою соціальну мережу. Якщо ви настільки нехтуєте приватністю, що залишаєте багато інформації про ваше реальне життя, про вашу кінетичну природу і оточення, так? Де ви буваєте, з ким ви буваєте, які продукти вживаєте, з ким спілкуєтесь і так далі, все це вивалюєте в паблік в інтернеті, то якщо вам не пощастило і ви робите щось важливе для свого бізнесу, для своєї компанії, для держави, то наслідки можуть бути дуже серйозні. Тобто це все буде використано проти вас, принаймні для того, щоб якось впливати на ваші вчинки. Вам принаймні дадуть знати, що про вас щось знають або все знають. Буквально до вас в барі підійде людина і почне з вами говорити на якісь зовсім
не пов'язані напряму з даною ситуацією теми. Але ви з того, що буде звучати, будете знати, що вона в курсі, чим ви займаєтесь, для кого, в якій мірі. Ну, тобто, в принципі, це вже, ну, якщо говорити про останній приклад, то тут хотілося б просто поговорити відразу про заходи безпеки цих ситуацій. Це просто, так би мовити, думати, зважувати наперед, чи дозволяє, скажімо так, чи готові ризикувати, знаходячись на певній, займаючи певну нішу, скажімо так, соціальну там нішу або будь-яку політичну, і оприлюднюючи інформацію, яку не варто було б оприлюднювати, можливо, яку можна застосувати проти вас. Тут є, звичайно, певні крайності, так? Так. Є одна крайність, я знаю персонально, дуже хороших людей, сучасних, вони повноцінні члени нашого суспільства, але вони принципово не користуються соціальними мережами. Так. Тобто таке можливо, це треба пам'ятати. Ця крайність, вона можливо, вона не робить вас ізгоєм, тобто можна продовжувати ефективне життя в суспільстві без цього. Але це зручно. Так, це зручно, це приємно, є абсолютно науковий психологічний підтекст під всім, що ви робите в соціальних мережах, чому це вам приносить задоволення. І відрізати від себе це не кожен зможе собі дозволити. І особливо, коли вже втягнувся. Хоча можна поставити над собою експерименти, не знаю, там місяць не входити в Facebook взагалі. До речі, спробуйте. Це цікаво. Але убезпечитися повністю ви не зможете. Тому що навіть якщо ви взагалі не будете користуватися технологіями з певним бюджетом та певними ресурсами, подібні атаки на вас все рівно можна буде здійснювати. Єдине, що ви можете зробити, це створити умови, за яких це не буде так просто. Так? І, можливо, таким чином ви просто убезпечите себе лише тому, що ця чаша вас омине. Тобто ви не будете ціллю, тому що ви не будете легкою ціллю. Хтось інший попаде в фокус прицілу. Але тут просто треба пам'ятати дуже прості речі. Все, що ви постите в інтернет, незалежно від того, в якому режимі, приватному, неприватному, воно залишається там, скоріш за все, назавжди і майже однозначно може бути з вами пов'язане. Займаєтеся ви анонімізацією своїх відвідувань в інтернеті чи ні, відрізняється лише бюджету. Тобто глобальний пасивний спостерігач, який має певні імпланти в певній долі, скажімо так, обладнання в інтернеті, він все рівно зможе скорелювати ваші дії і зв'язати їх з цілком конкретною особою. Ну, тобто це і техніка, яку ви використовуєте. Ми говоримо про державні агенції, ну, так, супердержав. Це складно, це дорого, але ця інфраструктура, вона вже є. Так? І ви просто там одним чекбоксом обираєтесь як ціль подальшого спостереження і ціль аналізу того, що вже накопичено до цього моменту часу. І якщо говорити про другий приклад, це той, який ви говорили, умовний, так, а може й неумовний, скажімо так, ботферма, умовна або неумовна в Росії, так? Це відбувається просто зараз. Так, і відразу, як можна себе убезпечити від впливу, тобто подібного роду, якщо, скажімо так, про вас спочатку збирають інформацію, на що ви найкраще реагуєте, ну, ви не просто ви персонально, а група таких, як ви, середній, скажімо так, український користувач, який відноситься до групи умовних там зрадофілів або умовних прохоботів. І створюється продукт, який найкраще засвоюється з певною метою. Він несе в собі прихований гачок, який потім буде використаний тим чи іншим чином. Ну, або, наприклад, показати, як класно ведуться на фейки, або, ну, коли його вже рознесли всі і холодили. Ну, саме найбільш примітивний спосіб. Є вже моменту, ми там вже далі щось зупинити варто. Або ще якісь методи, або навіть вкидання певних ідей і бачень. Як вберегтись? Тут теж є досить така складна і розгалужена наукова платформа для цього всього. Але якщо дуже спростити все, то просто спостерігайте за тим, як ви це робите. Ви йдете по вулиці, зупинилися на червоне на переході, дістали смартфон, щось там чекнули, щось там лайкнули, щось там зашарили. Ви робите це на автоматі. Всі автоматичні дії – це основні руші просування таких кампаній. Якщо ви будете це робити обдумано, так, якщо буде включати сіру рідину, коли ви це робите,
Жертвою ви майже ніколи не станете. Не будемо казати там про якесь критичне мислення, чи аналіз фактів, вокс-чеки і так далі. Це наразі не дуже популярно, але набуває все більше популярності, слава Богу. Але масового характеру немає. Просто робіть це обдумано, робіть це осмислено. Ви споживаєте певний інформаційний контент і маєте пересвідчитися в його якості перед тим, як передавати його далі на всю вашу соціальну мережу. Кожен ваш лайк, він рейтить цей контент. Він з певною ймовірністю попаде в стрічку до ваших френдів. Ви не хочете розповсюджувати дезінформацію в інтернеті. Особливо серед людей, які вам дорогі, я думаю, з якихось причин ви їх додали до друзів. Просто думайте, що ви клікаєте, і це вам допоможе. Скажімо, і їм так, також. Якщо ми вже заговорили, власне, про протистояння ось між державами, про стосунки, скажімо так, України з країною-агресором, чи можна сказати, що зараз, за роки, які вже триває ця агресія, Україна все ж таки починає виробляти якийсь імунітет і протидію подібним впливом? По-перше, ви повинні пам'ятати, я думаю, що ви про це знаєте, але просто кожен день нагадуйте собі, що Україна не є основною ціллю цих інформаційних кампаній. Так? Поки у нас там не почалася передвиборча кампанія чергова, зусилля, вони не на нас зараз спрямовані. І тому я не можу сказати, що є якийсь імунітет, тому що масованої якоїсь атаки не відбувається. Відбувається такий розігрів ситуативний під певні інфоприводи, якісь вливання відбуваються. Але так, щоб атака була масованою і вона видавала, очевидно, якісь цілі, які за нею стоять, такого не відбувається, тому це такий білий шум, можна сказати, зараз відбувається в основному. З деякими невеличкими піками, які можна там десь собі в голові зібрати в одну картинку. Тому, щоб зрозуміти взагалі, що відбувається, треба на це все дивитися трошки згори. Тобто не треба залишатися в рамках своєї геополітичної адженди, так, цього порядку денного, який перед нами стоїть. Треба дивитися на те, що глобально відбувається, і як ось ці держави в кіберпросторі, в інформаційному просторі ведуть цей діалог, в якому ми просто ще, як це не цинічно звучить, просто ще один тип сигналу. Щось відбулося в Україні, весь світ це сприйняв і надав якусь відповідь. А якщо ви будете знаходитися виключно в Україні, володіти виключно однією мовою і не будете читати те, що відбувається навкруги, ви не зрозумієте, що відбувається глобально. Тому не зрозумієте, коли переключиться на вас. Але цей принцип вдумливо і осмислено обробляти інформацію, передавати її далі, він глобальний. Він не залежить від того, де ви знаходитесь, що ви робите, звідки інформацію черпаєте. Це відбувається у всіх соцмережах. Так? Не тільки в російських, які нам заблокували. Так? Фейсбук набагато більш потужний, а Твіттер набагато більш ефективний, так, ніж те, що робили росіяни у себе. Пам'ятайте про це і трошки більше критичного мислення вкладайте. Ну, власне, і наостанок, у нас вже фактично вже вичерпаний час, але все ж таки Україна, на ваш погляд, є полігоном зараз для обкатки певних, в тому числі технологій, ось подібного характеру? Очевидно, вже. Тобто ми об'єкт, скажімо так, тримування. Це нічийна земля. Це наразі нейтральна земля з певним набором геополітичних союзників, геополітичних противників. Але прямого захисту нам не надають, тому на нас, на жаль, така ситуація склалася, можна тренуватися. Що і відбувається. Всі ми це спостерігаємо з свого життя, особливо останні пару місяців. Тому змушений зізнатися, що так, це скоріше лабораторія навіть, ніж полігон. Тобто тут ці технології, вони виробляються. Те, що відбувалося навіть під час виборів у Штатах в 2016 році, у нас відбувалося вже в 2014-му. Так? Тобто ми перші жертви цих тактик і цих технологій. Ну, власне, як я казав, ефірний час вичерпано. Я сподіваюся, ми неодноразово ще повернемось до цієї теми, тому що вона надзвичайно важлива, тим більше враховуючи глобальність процесів, які насправді відбуваються. У нас в гостях був пан Володимир Стиран. Дуже дякую. Експерт з кібербезпеки, нагадую. Будьте пильними, ну і не марнуйте час дарма, цікавтесь, розвивайтесь, ставайте більш освіченими. До зустрічі в ефірах.